8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український військовий загинув попередньої доби на Донбасі. Троє поранені. Це ранкові зведення штабу об'єднаних сил. Бойовики 24 рази порушили режим тиші. Накривали вогнем позиції армійців із заборонених Мінськом великокаліберних мінометів, гранатометів, стрілецької зброї і протитанкових керованих ракет. Атакували оборонців біля Павлополя, Новотроїцького, Водяного. Неспокійно було також поблизу Золотого, Зайцевого, Новолуганського. Від початку нової доби вже зафіксовано 7 ворожих атак. У середмісті столиці напередодні ввечері вибухнула граната. Поліція встановила особи двох загиблих. Це охоронець офісної будівлі на вулиці Пушкінській, де розірвався боєприпас. І за попередньою інформацією ветерана АТО, також постраждала дівчина-перехожа. Вона зазнала легких тілесних ушкоджень. Правоохоронці опрацьовують відео із камер спостереження на місці події. Знайдено рештки гранати, повідомили у Нацполіції. Там розглядають дві версії події – умисне вбивство і необережне поводження зі зброєю. На Дніпропетровщині затримали членів злочинного угруповання, які залякували фермерів. За трьома раніше засудженими чоловіками поліція почала стежити ще у вересні. Тоді вони зі зброєю напали на місцевого жителя. Згодом стало відомо, що підозрювані вимагали гроші у аграріїв і підприємців. І, можливо, причетні до інших резонансних злочинів. На Черкащині поліція затримала серійного злодія, який грабував церкви. Із сільських храмів він виносив старовинні ікони та пожертви вірян. Потім збував через інтернет. Слідчі встановили, чоловік обікрав 27 церков на Київщині і Черкащині. Наразі прокуратура готує клопотання про обрання запобіжного заходу. Як ви це робили? Шляхом проникнення в злом дверей вікон. Кошти веде діло. Програв. Під час проведення обшуку ми виявили знаряддя вчинення злочину, також речові докази, які були безпосередньо викрадені з церков на території Золотоніського району, та грошові кошти, які він безпосередньо викрав в церкві селища Чорнобай нещодавно. До кінця цього року Україна може одержати другий транш від МВФ. Про це заявила міністр фінансів Оксана Маркарова. Обсяг макрофінансової допомоги – 500 мільйонів євро. Щоб надійшли гроші, офіційний Київ має виконати всі умови МВФ, зокрема ухвалити закон про фінмоніторинг. По другому траншу у нас було 12 умов, з яких 11 умов отримання станом на сьогоднішній момент повністю виконано. Тому у нас залишається ще одна умова – це приведення нашого фінмоніторингу правил до Європейської четвертої директиви. Законопроект розроблений, поданий, зараз активно опрацьовується двома профільними комітетами. Я сподіваюся, що ми найближчим часом зможемо з Верховною Радою його ухвалити. Відтепер українці по-новому отримуватимуть водійські посвідчення та складатимуть іспити. Уряд запроваджує нові правила підготовки учнів, а для автошкіл змінять механізм акредитації. Постанова Кабміну, що регламентує ці норми, набула чинності. Докладніше далі. Обов'язкова відеофіксація теоретичних і практичних іспитів з камерами в авто, електронні посвідчення про закінчення автошколи та нові терміни дії свідоцтв. У МВС обіцяють, нові правила спростять життя майбутнім водіям та допоможуть боротися з корупцією і бюрократією. Випускники, які закінчили автокурси в училищі, тепер зможуть одразу складати іспити без автошколи. В останніх мають запровадити суворий контроль за відвідуванням усіх теоретичних і практичних занять. Дані будуть також доступні МВС, і в будь-яку мить можна буде перевірити успішність кожного учня. Свідоцтво про закінчення автошколи тепер діятиме лише 2 роки, а практичний іспит доведеться складати у тому ж сервісному центрі, де й теорію. Акредитацію автошкіл проводитимуть за суворішими правилами і постійно перевірятимуть якість роботи. А головне, тепер готуватися до іспитів можна й без автошколи, в індивідуальному порядку. Утім, для цього мають бути вагомі підстави. Відсутність шкіл поблизу місця проживання, складний робочий графік або ж сімейні обставини. І в кожному окремому випадку такий дозвіл повинні надати в сервісному центрі МВС.
Трипільська молекулярна і навіть кухня майбутнього. На Буковині кухарі зібралися на міжнародний кулінарний фестиваль. Відвідувачі участвують стравами, що їх приготували за столітніми рецептами. Що смакує найкраще, визначала і Ольга Паламарюк. Домашній суп із корінням пастернаку, запеченими баранячими стегнами та грибами. Много лука, все естественно, без картошки, белые грибы. Вот в последнюю секунду наполняем белыми, наполняем маленькими пельменями. Да, дай покажу. Так, от котлов все отходим. Галина Лосєва, ресторатор і кулінар, на Буковину привезла страви авторської трипільської кухні. Тут і так зване м'ясо Чингісхана, приготовлене на камінні, і індичка, запечена в тісті, і навіть мамалига за старовинним рецептом. Ми ганяємося за устрицями і за другими диковинами, а то, що лежить у нас під ногами, ми не бачимо. Ми зараз возрождаємо наші продукти. От, наприклад, улов місцевих риб. Рестораторка не лише готує, а й оцінює. У програмі міжнародного кулінарного фестивалю змагання відразу в кількох номінаціях. А тут має бути як мінімум два соуси в основному блюді, обов'язково два види гарніру. І вони повинні сочетатися як по цвітовій гамі, так і по вкусовій. Не просто кусочок м'яса. Майбутній кухар Артем – претендент на перемогу в номінації «Найкраща страва з м'яса». За 45 хвилин хлопець приготував стейк із телятини. Основное – это телячья вырезка, секрет мой – это в панировке из кондитерского моха и молотых фисташек. Поки одні учасники чеклують на кухні, інші готують на вулиці. Андрій приїхав з Білорусі, готуватиме кілька страв молекулярної кухні. Мы приехали с кухнями, сказать, нового мира, который хотим удивить как Украину, так и вообще весь мир. У змаганнях візьмуть участь 500 учасників. Це і початківці, і професійні шеф-кухарі, і ресторатори. На черзі автентичні вегетаріанські страви та десерти. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал Інтер, Чернівецька область. Двоє людей стали жертвами повені на півночі Італії. Через сильні зливи річка По, що перетинає країну із заходу на схід, піднялася на 3,5 метри. Обвалився один міст. Неподалік Генуї загинув таксист. Його машину змило з дороги. Ще один автомобіліст потонув у Турині. У багатьох районах перекриті дороги, не працюють школи. Є перебої в роботі залізниці. Кілька тисяч людей залишилися без світла. Поліція Мехіко викрила наркокартель. Силовики провели рейди і вилучили майже 100 кілограмів синтетичних препаратів, 2,5 тонни марихуани, а також зброю, автомати, гранати і реактивні міномети. 31 людину заарештували. Картель діяв кілька років. Містяни неодноразово скаржилися в поліцію на стрілянину, що виникала між наркоторгівцями. Підводний світ серед кам'яних джунглів. У центрі Сан-Паулу гурт художників розписав глухі стіни будинків. Тепер з них на місцевих жителів позирають фантастичні морські мешканці. Що означають ці мурали та чим іще цікава ця серія, знає Ольга Житецька. Неймовірна велич, розмаїття океанського життя замість похмурих бетонних багатоповерхівок. Художники-монументалісти вкрили стіни спального кварталу в центрі Сан-Паулу гігантськими картинами із зображенням глибоководної фауни. Назва проєкту – «Міський акваріум». Автори пишаються своїм витвором, який одразу вражає розмахом. Грандіозні масштаби проєкту підкреслюють важливість збереження океанічної стихії та її мешканців. Ми вирішили додати барв і дещо оживити середмістя, де переважають будівлі із сірого бетону та сталі. Адже такі тьмяні кольори в повсякденні втомлюють людське око. Підводний світ у баченні вуличних митців у завершеному вигляді прикрасить стіни сан-паульських хмарочосів уже у 2020-му. Поки що уявити, як зміниться ця частина міста, можна завдяки лазерній проєкції затемна або вдень за допомогою технології доповненої реальності. Окрім покращення естетичного вигляду міста та привернення уваги до екологічних проблем, автори зазіхають на новий світовий рекорд. Ми хочемо зробити міський акваріум найбільшим витвором вуличного мистецтва у світі. Перед вами 15 будівель, прилеглих одна до одної. Загальна площа замальованої поверхні – понад 10 тисяч квадратних метрів. Попереднє досягнення, яке увійшло до книги рекордів Гіннеса, теж належить бразилійцеві. До Олімпіади 2016 року в Ріо художник Едуардо Кобра створив мурал «Етноси». Його площа сягнула 3 тисяч квадратних метрів. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер».
Ну і наразі все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.